та Аліна. Сьогодні починаю новий влог. У мене сьогодні тільки дві пари з першої, так що я швидко відстріляюся, повертаюся додому. Можливо, сходю в душ, якщо там тепленька вода. А на дворі пасмурно, хмарно, холодно, так що хочеться швидко повернутися додому і влягтись назад заснути. Сьогодні обідаємо, запеченою картошкою, курочкою. І дивимося новий серіал, який називається «Найгірша подруга». Поїли, сходила в душ, там була холодна вода, але покупалась, тому що не хотіла повертатись. Зараз йду на нову пошту, заберу посилочку, замовляла подарунок на день народження. Забрала посилку, ось такий інстабук. Всередині сторінка Instagram і фото окремо на листках. Юля, починай. Поздравляем нашу именинницу. Так, зараз будемо праздновати Настіні іменини. Там є портрет, там є Я вже йду на пару, у мене сьогодні з першої 4. На дворі якось так добре, ясно. Морозець невеличкий, в бой. А останній день тижня, завтра курси і відпочивати. Це вчора вже познімали всі новорічні гірлянди. Атестація. Що там надіка? Давай дорисовуй. А я не можу так малювати, слишком много очей. А я думала, це написано щось, це просто цілий. Після пар все з Каріною на нову пошту, забрали посилочки, вона свою, я свою. Прийду вам покажу, що замовляла. Йдемо додому, ви ще не їли? Будемо щось їсти. Каріна свою посилку відкрила ще на почті. А я відкрию зараз. В принципі, в мене не було, щоб прям перевіряти треба було. А, ще один конверт. Красивий такий, чорний. Перша фотка така ржачна.
полароїдні фотки я заказала. До чого не прикоснулась, все порчене. Їмо яйця. Сьогодні вже субота, йду я на курс по рисунку. Помалюю з 9 до 12. На дворі так якось добре, пасмурно, але не холодно, тепленько. Свіже повітря. З вікна страшніше було дивитись. Не хотілося взагалі вставати, виходити. Ну, треба. Я вже вдома пожарила наггетси собі, варила макарончики. Зараз буду обідати. Перемила весь посуд, трошечки відморозила собі руки, тому що на вихідні вимикають на теплу воду. Зараз пробую скачувати скайп і буду сідати малювати. У мене ввечері був творчий процес, трошечки займалась творчістю, так скажемо. Задали одну творчу роботу, взагалі я ніколи не пробувала себе в таких роботах, вирішила спробувати. Ось так вийшло, зараз підсохає, і я ще думаю підмалювати білим маркером, трошечки зробити деталі, можливо, буде краще. А можливо, все зіпсую. Побачимо. Зранку переодягнула постільку, зробила чай. Зараз піду пожарю яєчка і буду снідати. Пожарила собі два яєчка. Такий в мене скромний сніданок. Поставила розморожувати фарш. Трошечки пізніше зроблю котлетки. Сьогодні хочу спробувати ось таку масочку, яка поділена на три етапи. Думаю, буде непогано. Перша частина знімається пленочкою. Вона вже в мене майже підсохла, зараз буду знімати. Поки розмерзається фарш, вирішила сходити в магаз. Сьогодні дуже класна погодка. Люди вже повиходили, всі гуляють. Рідко, коли взимку побачиш на набережні людей, тільки так з гуртожитка. А от ближче до весни починають вже виходити гуляти. Купувала в АТБ хлібчик. Закуску, печиво і кефір, який я вже додавала в пюрешку. Щойно зварила, пожарила котлетки з кефіром і ще зроблю бутерброд з закускою. Така в мене буде вечеря. Ввечері малювала трошечки живопис, ось такий натюрморт. Взагалі зараз я працюю над трьома новими роботами. Таку по живописі, ось таку по формоутворенню. І по рисунку маску Давіда малюємо. Ось так.